Міцні. Це довів їхній домашній поєдинок проти Болгарії. Гості хотіли ошелешити суперників сходу, били і здалеку, і головою – все марно. А потім до голландців прийшло натхнення. Гарматний удар від Веслі Снейдера, і дивно, що разом із м'ячем у ворота не залетів ще й кіпер. А по перерві над захистом болгар знущався Рудван Ністелрой. Притримав м'яча, мить і удар 2-0. Хотів ще відзначитися Кларен Зейдорф, але його старання зупинила стійка. 2-0 на користь Голландії. Невдачі на очах своїх уболівальників зазнала Білорусь. Із рахунком 1-3 наші північні сусіди поступилися Румунії. Словенія впевнено перемогла Люксембург 3-0. Румунія – перша, 20 очок. У Голландії – 17 очок. Далі розмістилися Болгарія, Албанія, Білорусь та Словенія. Нічим не може потішити своїх фанів – Нідерланди посядуть в своїй відбірній групі G друге місце, пропустивши вперед на три очки Румунію 26 проти 29. Але на Євро-2008 саме Нідерланди будуть вважатися одним із головних фаворитів турніру. Познущавшись в групі над Італією 3-0 та Францією 4-1, тюльпани візьмуть реванш у румунів за поразку в кваліфікації 2-0. Але надалі Нідерланди сенсаційно програють в овертаймі четвертьфінал Росії 1-3, якою керував нідерландський спеціаліст Гус Хідін. Підписуємося на канал Футбол Сан, жмемо на дзвіночки, щоб отримувати повідомлення про свіжі матеріали, ставимо вподобайки та залишаємо коментарі, на які при можливості відповім. Завжди з вами Санич.